Владико і Господи Ісусе Христе Боже наш, що учням своїм святим, славним і чистим апостолам сказав: «Пророки і праведники, многі бажали бачити те, що ви бачите, але не бачили, і чути те, що ви чуєте, але не чули, благословенні очі ваші, які бачать, і вуха ваші, які чують. Наш же Господи, удостой святу Євангелію чути і діяти у згоді із нею. Молитвами святих Твоїх. Амінь». З Євангелія від Матея. Сказав Господь до своїх учнів: «Не беріть ні золота, ні срібла, ні дрібних грошей у череси ваші, ні торби на дорогу, ні двох одежин, ні взуття, ні палиці, бо робітник вартий утримання свого. Як зайдете в яке місто чи село, спитайте, хто в ньому достойний, і там перебувайте, поки не вийдете. Входячи ж у дім, вітайте його, кажучи: мир домові цьому. І той, як дім той достойний, нехай ваш мир зійде на нього, а як недостойний, нехай ваш мир до вас вернеться. Як хто з вас не прийме і не послухає ваших слів, то ви, виходячи з дому чи з місця, обтрусіть порох із ніг ваших. Істину, істину кажу вам, легше буде судного дня землі Содомській і Гоморській, аніж місту тому». Як ми вже казали, цей тиждень є особливою нагодою приглянутися до нашого покликання, до його прикмет, але також подякувати Господеві за те, що покликав нас в церкві бути проповідувачами Його Слова. В сьогоднішньому Євангелії ми чуємо слова Ісуса, які звертає до своїх учнів, тобто до апостолів і до учнів всіх часів, запрошенням довіряти Йому, уповати на Нього. Учневі Ісуса нічого не забракне, бо хоча йде далеко від учителя проголошувати Євангеліє в різні кінці землі, але Господь є той, хто про нього турбується. Звісно, ми ці слова також чули і у Великий четвер, ми чули в тиждень перед зісланням Святого Духа, як Ісус молиться і турбується за майбутнє кожного свого учня, як у своїй молитві вкладає кожного з нас. Тому сьогоднішнє Євангеліє є неначе конкретним закликом. Не бійся уповати на Господа в тому, що робиш, в тому, чим проголошуєш Його Євангеліє, Його Слово. Він є поруч, а отже, нічого не забракне. І інша думка, з якою сьогодні супроводжує нас Євангеліє, це учень Ісуса є людиною миру. Той, хто приносить мир, той, хто благословляє миром, той, хто шукає миру, той, хто прийняв мир воскреслого Спасителя до свого серця. Тому привітанням учня Ісуса є мир вам, мир тобі. Нехай мир перебуває з тобою. Мир, в якому є Боже благословення і Божа присутність. Господи Ісусе, вчини і нас людьми Твого миру. Розбуди в нашому серці довіру, що в нашій щоденній праці, якою ми проголошуємо Твою приязнь із Тобою, Ти є поруч з нас, і ми матимемо достатньо сили, щоб Твоє ім'я прославилося в нашому житті. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.